Ганна Григорівна Трасковецька ще з 5-ї ранку готує тісто для великоднього хліба. Рецепт, каже, звичайний, пропорції на око, словом, робить все, як мама вчила. Цукер, яйці кидаю, ну що, ізюм, ваніль, більше я нічого, олію. На молоці? На молоці і на сервиці. Щоб паска довго була пухкою, жінка у тісто додає тільки пражене молоко. А далі все як зазвичай. Добре вимішує, дає тістові підійти і формує пасочки. Немало, небагато, близько 20, бо родина велика. Змащує жовтком, щоб були рум'яні. Секретний інгредієнт – соломинки прямо в тісто. Ну, як вона дуже велика, а її підсадити, вона тоді ще догорі. А так там через стебеляку воздух проходить, воно… А доки бабуся порається з тістом, дід Василь дарма часу не гає, готує дрова для печі. Головне, аби усі були рівненькі та пахучі. Бажано би з вишні, з яблуні, з ясеня, а з ясеня то найкраще. Запах приємний, і хліб, і паска, що би воно не було, зовсім другий смак. А далі великодній хліб відправляють до розігрітої печі рівно на 1,5 години. Отак. Боже, допоможи. Доки паска печеться, у хаті має бути тиша. Двері щільно зачинені, щоб не було протягів. До того ж, доки великодній хліб у печі, чоловікам в оселю зась. Дякувати Богу, паска вдалася. Далі справа за найменшими. У правночок Аліни та Ані місія не менш відповідальна. Вони прикрашають паски. Дизайн 2016 року патріотичний. Я собі вибрала цю пасочку, бо я її прикрасила, і вона в мене жовто-блакитна. Я дуже люблю свою батьківщину. Я поважаю те, що я українка. Найзаповітніша мрія цієї української родини – мир. Кожен з них, як може, докладає зусиль для перемоги. Син Михайло – колишній правоохоронець, нині військовий. На Донбасі з перших днів збройного протистояння. Донька Леся регулярно, як волонтер, відвідує зону АТО, возить бійцям на передову найнеобхідніше. Великдень для цієї родини не просто релігійне свято, а й символ відродження народу. Словом, Христос воскресне і Україна відродиться. Треба думати про все добре, про мир, про злагоду, про сім'ю, про щоб були всі здорові, щасливі. Ну, щоб мир наступив на Україні, щоб не вбивали цих дітей. Надія Драганчук, Андрій Лазарук із Городоцького району для інформаційного випуску.